12 раз яскрава країна заїхала в Трускавець, відкрила фестиваль, який був започаткований саме 12 років тому і вперше проходив в санаторії Карпати. Зараз вже масштаби змінилися, в нас декілька локацій фестивальних. І в цьому році, після дворічної перерви, до нас приїхали надзвичайно цікаві, талановиті, яскраві колективи. Це і оркестровий, і вокальний, і хореографічний жанр. В цьому році під час фестивалю в нас є декілька незвичайних заходів. Це і модерн різдво шоу, такий синтез жанрів театру тінів, тіней, народної хореографії, сучасного балету. Це і концерт відкриття, який відбувся в санаторії Карпати. І завтра буде великий гала-концерт в Палаці Шевченка. І на площі Трускавця величезна коляда і відкриття фестивалю. Всього біля 600 учасників з абсолютно всіх регіонів України, вік дітей від 6 до 18 років. І ну, це така колаборація друзів, творчих колективів, яку ми всі чекали. Я дуже вдячна, що вона відбулася. Ми ансамбль «Бревіс» Трускавецької школи номер 3. Сьогодні виступаємо на фестивалі «Яскрава країна». Емоції просто переповнюють. Надіємося, цей виступ пройде незабутно. Ми майбутні спортсмени до подель. Подобається, що це дуже великий конкурс, він по всій Україні, і в ньому можуть прийняти участь всі буквально діти від усієї категорії років. Я вже перший раз я тут був 8 років, співаю я з 7 в музичній школі в Трускавці. Розраховую, ну не знаю, надіюсь, хоч би третє місце, друге. Я знаю, що це дуже серйозний конкурс, я тут вже була. 3 роки вже на цьому конкурсі. І ну, я розраховую на цей раз хоча б ну, на перше місце, а то й на гран-прі. Трускавець – дуже гарний город. Я в образі мавки або відьми. Пісня про це? Пісня «Відьма», так. Ну, пісня про те, як відьма зачарувала і обманювала хлопця. Ну, напевно, я не знаю. Ну, для чого дівчата обманюють хлопця? Ну, щоб їх кохали. В «Яскравій країні» я вже приймаю 4-й раз участь.
Приємно приймати тут участь, оскільки дуже багато цікавих є подарунків від спонсорів. Наприклад, у нас вдома лежать шапочки кольорові і сумка «Яскрава країна». Щодо самого конкурсу, дуже цікаво, подобається, знайомі з більшості судді. Не дуже переживаю, коли виступаю, тому що вже привикла до сцени.